Визнати протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради про пантеон героїв у Тернополі. Така вимога позовів батьків загиблих захисників Олега Стадника, Василя Гинди та Надії Башнянин до виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Справу розглянули в Тернопільському окружному адміністративному суді. Третя особа у справі – спеціалізоване комунальне підприємство «Ритуальна служба». Клопотання про залучення до справи подали батьки загиблих захисників Жанна Балдюк, Наталія Соломон та Надія Щирба. Також була присутня мати загиблого військовослужбовця Людмила Левків. Суддя Андрій Осташ надав слово представниці позивача Оксані Притулі. Я оспорюю, тобто від імені позивача, питання незаконності прийняття того положення по відношенню до позивача. Тому в даній ситуації я вважаю, що права та інтереси третіх осіб даним спором не зачіпаються і порушені бути не можуть. Представник відповідача Роман Друзюк попросив суд задовольнити заяви про залучення третіх осіб. Загиблі родичі осіб, які бажають брати участь в даній справі в якості третіх осіб, поховані на секторі почесних поховань пантеон героїв. Відтак, я вважаю, що рішення суду в даній справі, оскільки предметом спору є рішення виконкому про погодження, положення про пантеон героїв прямо впливає на їх права та й обов'язки. Суддя Андрій Осташ вирішив залучити третіх осіб до справи. Відповідно до статті 49 частини 2 Кодексу адміністративного судочинства, яка регламентує дане питання, визначальним в даному питанні при залученні третіх осіб, і суд звертає увагу представника позивача, які не заявляють самостійних вимог, тобто вони не обов'язково мають заявляти, і це окремий статус, бо особи, які заявляють, це інша процедура, яка регламентована іншою нормою. Визначальним є те, чи рішення суду у цій справі може вплинути на їх права, свободи, інтереси або обов'язки. То виходячи з цього, суд виходить з того, що рішення в справі може вплинути на права тих осіб, родичі, загиблі яких є поховані на тій території, яка відноситься до пантеону героїв. Наступне судове засідання суддя призначив на 15 липня. Нагадаю, рішення виконавчого комітету про погодження положення про пантеон героїв Тернополя регламентує порядок здійснення почесних поховань на його території та забороняє самостійне встановлення будь-яких інших надмогильних споруд. Про це йдеться на сайті Тернопільської міської ради. Нагадаємо, також пантеон героїв у Тернополі почали зводити на Алеї героїв Миколаївського кладовища у серпні 2023 року. На це виділили 14 мільйонів гривень із міського бюджету. Про це розповів Суспільному директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. До цього проєкт тричі узгоджували на зборах із родичами загиблих військових, розповідала авторка концепції пантеону та подруга загиблого героя України Віталія Дереха Дарця Вертюк. Лілія Лобру, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.